не знаєте, як креативно освідчитись у коханні або ж по-особливому привітати своїх близьких, можете це зробити прямісінько на футбольному полі. Таку ідею запропонували мешканці міста представники футбольного клубу Прикарпаття. Кажуть, лише однією грою на полі не можуть обмежуватись. І часто з командами реалізовують різноманітні соціальні проекти. А нещодавно з'явився й такий креативний задум. Тепер запрошують зробити для близької людини особливий подарунок усіх бажаючих. Людям, які хочуть привітати своїх рідних, там, чи з днем народження, чи з якоюсь круглою датою. Але щоб це було зроблено привселюдно. Я думаю, що дівчині буде дуже приємно, коли молодий чоловік при всіх, там, при 3000 людей освідчиться її кохання. Така послуга, розповідають керівники клубу, абсолютно безкоштовна, оскільки жодних затрат з їхнього боку не потребує. А ще такий процес фіксуватиме камера. Все для того, аби ту чи іншу подію людина запам'ятала на все життя. Ідея, аби привітати свою кохану, є багато. Втім, все залежить від фантазії замовника. Це треба звернутися просто до нас в клуб і напередодні домашньої гри. Тобто, коли ми приймаємо вдома, ми зустрічаємося з молодим чоловіком, чи там з дівчиною, чи ну хто хоче привітати. І ми організовуємо, тобто ми це вписуємо в сценарій, ми даємо це диктору, і диктор по стадіону об'являє це на всіх. Ідея, розповідають представники МФК Прикарпаття, не нова. Її запозичили з інших міст і тепер взялися робити таке у Франківську. До речі, організовують все у рамках проєкту «10 добрих справ», який футболісти реалізовують вже протягом року. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.